Сьогодні в Смілі побувала і Юлія Тимошенко. Лідер «Батьківщини» вважає, що головною причиною проблем з теплопостачанням в країні є ціна газу. Та наголосила, що саме завдяки стійкості і наполегливості смілян влада змушена була дати тепло. Ви, криворожані, повстали, а багато людей терплять в Україні. Обігріваються електроприборами, закривають школи, не навчаються. Ви не потерпіли, Кривий Ріг не потерпів. А тепер подивилися, ага, в усій країні є теж люди. І починають діяти завдяки вам. І тому я хочу подякувати вам за вашу небайдужість, нескореність, за вашу боротьбу. Я вам дякую всім.